Про початок повномасштабної війни в Харкові, де прожила більше 30 років, Гаянеса Іранова згадує, її розбудив гуркіт. Мне показалось, что это утро, и, как всегда, волочат что-то сдавать на этот металлоприём. Выскочила на улицу, никого не увидела, никто ничего не таскал. А потом захожу, поднимаю телефон в спальню, поднимаю телефон, 4 часа, начало 5-го. Так ми зрозуміли, що це нас почали бомбити. Їхати вирішили на початку березня, коли по місту почалися авіаудари. Це було дуже страшно, тому що піднімалася хата вместе з крышей, да, подымалась, опускалась, ну, то есть это ударной волной. Стало дуже страшно, тому що не розуміли, куди попаде ця бомба. Із Харкова родина Гаяне їхала 3,5 доби. Планували на Львівщину, куди прямувала їхня пасажирка з дитиною. Тоді, згадує жінка, коли доїхали до Хмельницького, до Львова їхати передумала. Я чому-то, я не знаю, як так вийшло, що я вирішила їхати в іншому напрямку. Я просто ж можу говорити, відкрий карту, ми будемо дивитися, куди ми їдемо. Коли заїхали до Нової Ушиці, проїжджали мимо місцевої церкви, і Гаяне захотіла зайти помолитися за рідних, що залишились у Харкові. В толпі людей якраз йшла служба, підійшла жінка, звуть її Надежда, дай Бог їй здоров'я, підійшла, предложила води попити, якусь допомогу, якщо ми в чому-то нуждаємося. Знайшла нам одразу в Новій Ушиці ночлег, де становитися в общежитті. Наступного дня родині знайшли будинок в селі Пежівка за 30 кілометрів від Нової Ушиці. Каже, тоді господиня попередила, що будинок без зручностей, але родина, що втекла від війни, була рада всьому. Це саме останнє, що можна задуматися, удобство або неудобство, завжди можна помитися в тазики. Нічого страшного, бо мир був на землі, правда? Перший день, каже Гаяне, до них з допомогою почали приходити з усього села. Приносили овочі, консервацію. Каже, продуктів було так багато, що потім вже просила не нести. Люди дуже відзивчиві, дуже добродушні. Я просто в шокі. Я просто в шокі, що так ще може бути. За 2 місяці перебування родина встигла подружитися з місцевими, допомагають людям на городах та по господарству. Гаяне каже, зараз найбільша мрія – це побачити рідних у Харкові. Діана Колесник, новини на Суспільному, Хмельниччина.